Коляда – молитво-замовляння на щасливе та заможнє життя. Вона прославляє народження Спасителя, який з'явився на світ серед простого найбіднішого населення, чим і засвідчив справжні духовні цінності буття. Коляду доповнює вертеп. У храмах, зазвичай, це композиція, що відтворює сцену поклоніння новонародженому Богу. У театралізованому вигляді він суттєво розширює свої можливості, охоплює дохристиянські вірування і сценки повсякденного побуту. Колядувати дозволено і дітлахам, і дорослим. Першим переступити поріг оселі повинен чоловік. Чим більше колядників відвідає обійстя, тим щасливішими будуть його мешканці. Колядувати можна до хрещення Господнього. Цей період називають святками. Ввечері забороняється працювати, а вдень слід відвідати храм. Незважаючи ні на вихідні, ні на погоду, а на Різдво обіцяють і ожеледицю, і подекуди зементілі, перевізники міжміських маршрутів працюватимуть у звичному режимі. Про це нас запевнили на Хмельницькій автостанції номер 1. Мало того, для зручності пасажирів на деяких напрямках замінили автобуси на комфортніші і більші. Дають перевізники більший місткості транспорт. Особливо, щоб дуже такі переповнені автобуси були, в нас немає. Основні напрямки, куди люди купують квитки? Ну так, Теофіполь, Білогір'я, на захід, на Тернопіль. Всі автобуси є. Проблем, щоб автобуси там десь щось не їхали, немає. Все в нормі. На хуз додатковий рейс дали. Та з квитками не очікується проблем. У цьому переконують і самі водії, і пасажири. Принаймні, нині ніякого ажіотажу немає. Кількість подорожуючих у святкові дні збільшилася. Але, вочевидь, це на якість перевезень не впливає. Ті пасажири, з ким вдалося поспілкуватися, задоволені. Ми їдемо на північ області. На північ? Були проблеми з отриманням квитка? Ні, не було, ні. Яким ви рейсом, якщо не секрет? Хмельницький, Славука. Ми їдемо з Вінниці транзитом через Хмельницький. Тому нам трошки не дуже комфортабельно, ну нічого. На то є свята, щоб трошки згадати, як колись ці добиралися возами, а ми тепер так же на прикладних автобусах. Дорога була від Вінниці до Хмельницького. Чудова. Дорога розчищена, автобус їхав дуже гарно, тепло було всередині, все приємно. На Різдво синоптики не прогнозують тріскучих морозів, але ожеледиця і сніг Хмельниччину не оминуть. Проте поки що погода не вносить суттєвих коректив у графік міжміських перевезень. Наш рейс так постійно, він ніколи від погодних умов не залежав, кожен день у нас, за будь-якої погоди. Отож, на Різдвяні свята усі перевізники планують працювати у звичному режимі. Тетяна Ворожцова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Нудота, вздуття, важкість, може бути почуття важкості під ложечній ділянці, по ходу кишечника, ну, може бути і послаблення стільця. Саме з такими несвятковими відчуттями прокидається чимало любителів новорічно-різдвяних гостин. Медики ж переконують, цих неприємностей все ж можна уникнути, навіть не ігноруючи застілля. Просто треба знати міру. Куштувати м'ясо з овочами, з фруктами, щоб з напоями, типу мінеральної води, там квас, соки. А не так, що в нас холодець, слідом м'ясо, потім капуста тушена і голубці. Однак мало хто може не спокуситися на смаколики, під якими вгинаються святкові столи. І якщо очі їдять все, то шлунок від такого перенавантаження добряче страждає. І йому потрібно допомогти. Це, мабуть, знає кожен пересічний громадянин України, що якщо гарно поїсти, то треба випити фестал, мізім. І ці препарати рекламуються, і всі знають, що вони допомагають для переварювання, перетравлювання їжі. Якщо ж переїдання і далі дає про себе знати, медики радять трішки поголодувати. Можна там півдня не їсти зовсім, пити мінеральні води, найбільше це лужні, тобто поляна квасова, лужанська. Доцільно прийом препаратів антитоксичної дії. Після переїдання вже такого перейти до прийому більш легкої їжі в вигляді каш, напоїв, компотів, поменше жареного, гострого і кислого.
Не лише жирні страви додають роботи шлунку. Як відомо, у нашій країні жодне застілля не обходиться без чарки. Тут тобі і горілка, і шампанське, і коньяк. А дехто ці напої об'єднує у небезпечні як для шлунка, так і для мозку коктейлі. Такі експерименти найбільш популярні серед молоді, кажуть лікарі. Тому після свят цвіт нації опиняється на лікарняних ліжках. У нас країна п'юща. К сожалению, короче говоря, пацієнтів у нас вистачає, но, звичайно, після всяких свят, даже і після Нового року, і після Пасхи, і після святкування міста, дня міста, і то у нас збільшується кількість пацієнтів. Після прийома алкоголя, молодіж багато після прийома пива, як вони кажуть. Ну, а може, разом змішують. Медики рекомендують розумно вживати спиртне, адже запорука гарного настрою – не алкоголь, а весела і дружна компанія.